Всім вітання на телеканалі «Вітер», велике інтерв'ю, студія Наталя Гавришко. І мені дуже приємно приймати сьогоднішню нашу гостю. Це Ольга Васильівна Сухомлинська, українська педагогиня, академік Національної академії педагогічних наук України, доктор педагогічних наук, професорка, заслужена діячка науки і техніки України, донька відомого педагога Василя Сухомлинського. Я вітаю вас у нашій студії. Дуже приємно. Дякую за запрошення. А ви в нас на Кіровоградщині з такою приємною, хорошою місією. Ви презентуєте проєкт «Від батьківського порогу у великий світ». Що це за проєкт? Як він зародився? От ми будемо зараз говорити з вами. З чого почалося? З чого виникла ідея саме створити такий проєкт сьогодні? Адже про Василя Сухомлинського дуже багато всього є, досліджень, монографії написаного. Ну, по-перше, Сухомлинський, можна сказати, зараз особливо після відзначення 100-річчя від дня його народження, коли на рівні ЮНЕСКО відзначалася ця дата в календарі ЮНЕСКО пам'ятних дат, то, звичайно, увага до справи і до імені Сухомлинського значно зросла. Але з кожним роком, ну, ви знаєте, ну, людина бронзовіє. Навіть така видатна людина, якщо про неї пишуть монографії, якщо пишуть про, як він добре все передбачив, як він добре все сказав, ну, то втрачається, на мій погляд, от його таке людська сутність, його наміри, його мрії, обставини його життя. Ну, в біографії це дуже такий короткий сухий рядочок, що народився в бідній суцелянській сім'ї. Але ж, коли ми так скажемо, то перед нашими очима нічого не постає. Ми не бачимо ту хату, ми не бачимо те село, де він народився, ту ж семирічну школу або школу селянської молоді, як тоді, в яку він ходив. Де він жив, де він бігав, якими лісами, луками, полями. І дуже хотілося мені зберегти його справжність, автентичність, мабуть. Ну, ні, от його дитинство, тому що його юність, тому що навіть зовнішність, навіть школа, навіть та хата, як ми знаємо вже ту хату в Васильівці, де він народився і виріс в перші роки життя, от, вона зразу, ну, дає образ. Образ дитини, образ сім'ї, в якій він народився. І, ну, хотілося, щоб ми зверталися і до цих витоків, до джерел становлення особистості. От цікаво, що на нього більше всього вплинуло. От якраз ви говорили про те, що ваш батько Василь Сухомлинський народився у простій селянській родині. Натомість ми маємо людину, яка є високо таку інтелігентною, вона є освіченою, високоосвіченою людиною. От як вдалося, от, на вашу думку, за рахунок чого йому вдалося досягти цього? Можливо, в нього були батьки такі, які його підштовхнули, допомогли. Можливо, це якась його внутрішнє таке «я», внутрішній стержень, який допоміг йому стати цією такою великою людиною. Ну, я думаю, що великою мірою збіг обставин так трапився. Ну, те, що він страшенно тягнувся до знань, що йому страшенно подобалося вчитися.
І він навіть за згадками, за споминами однокласників і навіть менших дітей, він допомагав. Оце, може, навчання так було в його натурі. Потім я вважаю, що великим якимсь поштовхом до розвитку стала його хворобливість. Він був дуже хворобливою дитиною. З усіх чотирьох дітей в нього було найбільш слабке здоров'я. І коли людина або дитина прислухається до себе, ну, відшукує причини, мені здається, і може деяка відокремленість від інших дітей через свою цю хворобливість, самоаналіз, самозаглиблення. От воно було дуже притаманне Василю Олександровичу. Ну, за згадками я сама не знаю, що один з дідусів Василя Олександровича залишив йому скриню книг. І от він читав ці книги з самого малку. Коли особливо дідусь помер, він у спадок саме Василеві залишив скриню книг. І третє, ще одна, я думаю, чому він став такий, тому що, ну, така була соціальна ситуація. Ми всі тоді навчалися. Був доступ до освіти всіх дітей, було подолання неграмотності. І я пам'ятаю, в дитинстві я була маленька, і родичі старшого брата говорили, що дід, тобто батько Василя Олександровича, грав у самодіяльності. Вони в селі ставили п'єси, і він уже, батько чотирьох дітей, був учасником цих вистав. Я думаю, от така налаштованість соціального середовища, ну, на щось нове, незвідане, вона також вплинула. Але найбільше, от мені видається, Сухомлинський став Сухомлинський завдяки самоосвіті. Виключно завдяки самоосвіті. Він постійно пізнавав нове, він постійно працював. І дивіться, він вступив в Кременчуцький учительський інститут, який давав освіту, давав право після закінчення викладати в 5-7 класах. В старшій школі випускники учительського інституту не мали право викладати, а педагогічний інститут давав право. Але перед тим в нього була спроба теж піти вчитися на медика, наскільки мені... Ну, я таке читала. Я ніде в цьому не читала, але я читала. Ви знаєте, я з великим... таким, з великою підозрою ставлюсь до таких. Я не зустрічала ніде, ні в листуванні, ні в згадках в сім'ї, щоб було це. Але от така, ну, легенда, не легенда, а що він при перших відвідинах моргу, я не вірю цьому, що він втік і більше не повертався. Я так думаю, що він все-таки, у нього педагогічна і така романтико-лірична була, був настрій, він настільки відчував слово, відчував природу. Ну, мені здається, що він би був письменником або поетом, якби він не став педагогом.
І от коли читаєш його праці, то, в принципі, деякі пасажі, деякі уривки, вони просто це художня література. Особливо, коли він описує там зимовий вечір, коли журавлі, ну, і якщо ми звернемося відчуття до слова, відчуття так, сили. Так, коли ми звернемося до його художньої спадщини, до його казок, ну, я вважаю, що деякі з них, ну, на мій погляд, геніальні. Може, я помиляюсь і така дуже, дуже суб'єктивна, що нормально взагалі. От. Але він сам себе зробив. У нього була дуже велика самодисципліна. Він собі планував ні дня без плану. Якщо він їхав кудись в Москву, в Ленінград, на якісь конференції, в Київ, він надолужував потім те, що він не виконав або написав, або школа ж була на його плечах, у нього там були обов'язки, які він виконував дуже сумлінно. Сільська інтелігенція, до якої належали ваші батьки, от я сама вихідець теж з такої сім'ї, в сім'ї говорили на ім'я і батькові між собою, навіть спілкуючись у сім'ї, говорили чоловік дружині, він говорив їй на ім'я батько, вона, звичайно, його величала так само. В цьому, що ваш батько став такою людиною, є і заслуга мами вашої, так? Тобто це є якась такий тандем робочий, так? Для того, щоб людина стала великою, потрібна підтримка. Потрібні тили. Так, мама була такою, так? Так, так. Ну, зовнішньо. Але тут можна взяти до уваги, що мама виросла абсолютно самостійно, тому що її батько був лісником. І вони десь там в Росії жили в лісах. І вона, коли вона пішла в четвертий клас, то в тому селі, чи я не знаю, де вони там жили, не було четвертого класу. І вона пішла жити на квартиру в четвертому класі. І більше вона додому не поверталася. Тобто, що вона приїжджала на канікули, вона там, в неї також три молодших брата, вона найстарша була в сім'ї, але отак в сім'ї вона не жила. Вона ж закінчила там четвертий клас, потім закінчила семирічку, і оскільки її батько був службовець, їй не можна було поступати, наприклад, в педагогічне училище або училище не було, педагогічний інститут. І вона, оскільки в неї він був в лісному господарстві, він не лісник був, а в лісному господарстві, вона мала право вступити до закладу за профілем діяльності свого батька. І вона вступила в цей лісовий технікум, провчилася, от пішла, їй страшенно не подобалося, десь вона рік провчилася, вона кинула і пішла працювати вчителькою початкових класів в якомусь селі, і потім звідти з цієї, відпрацювавши там якусь кількість років. Але от, наприклад, батька ми з братом звали на «ви», і маму ми звали на «ви». Тобто для мене зараз, ну, і незвично, і, ну, якось… Ми вважали, що це нормально, але от в таких сільських родинах батьків звали завжди на «ви». Але мама з татом, ми один між одним спілкувались, називали один одного просто ім'ям. Просто ім'ям. Просто ім'ям. А у вас, як у вас в сім'ї, на «ви» говорять ваші? Ні, діти, звичайно, говорять на «ти», хоча б
На вашу думку, от таке, от те, що говорили раніше на ви батькам, це є повагою, чи це є той час вимогою? Я думаю, великою мірою це традиція. Традиція. Це просто традиційно. В селі, ну, бачите, у цього стельбаха там батькова шапка висять. Навіть на шапку не говорили, так, що так. Це батькова шапка висять. Це більшою мірою традиція. Але Василь Олександрович був по своїй суті традиціоналіст. І він захищав такі народні цінності, ставлення до жінки, до матері, ставлення між батьками в сім'ї, в дитині. І я не пам'ятаю, коли, але я, мабуть, з самого народження його звала на ви, маму на ви, дідуся, бабусю, ну, якось так прийнято, але це не було якимось дивом або виключенням із загального правила. От ви говорите про традиції. Традиції у кожній сім'ї, тим більше, якщо люди дотримуються і вони ці традиції шанують, в них є якісь... Які були традиції вашої сім'ї? Можете пригадати? Можу. Праця, праця і ще раз праця. Оце такі у нас традиції були великі. Батько, я взагалі не знаю, як він, у нього просто пройтися по двору, подивитися, це вже у нього відпочинок. Коли були маленькі, ходили з батьками в поле, в ліс, мама, я і він, але у нього дуже було обмаль часу, і він був дуже хворою людиною. Часто хворів, і я так думаю, що він відчував, що він рано піде з життя, тому він спішив, надолужував, да? Дуже, дуже поспішав, дуже поспішав. Тобто, в принципі, ваш батько не цурався простої праці, там, допомагав на городі по господарству? Нічого подібного. Якого городу? Не було у нас ніяких. Ми в школі жили. Це квартира при школі. І навіть коли мама завела якусь там дале, це ж Павлицька школа, це 5 гектарів. Це сад, виноградник, всі ці будиночки і все. І коли мама посадила якісь там грядку помідорів, так він її вичитав, що це таке. От. Наприклад, коли вона прала білизну, вона могла її вивісити тільки у неділю. Ну, ми жили в школі, коли це цілодобово і цілий рік кипить життя. От. Город був у бабусі і дідуся маминих, і ми туди ходили. Ми з братом щось там наче допомагали, я не скажу, що ми там багато працювали. Але вся школа працювала в колгоспі, ви знаєте. Це субота, неділя, коли всі інші школи, як правило, це початок 60-х років, як правило, першу четверть взагалі не навчалися, а працювали в колгоспі на різних роботах, то Сухомлинський такого не дозволяв. І тому ми працювали всі в суботу у другій половині дня або в неділю. От така була у нас, таке було у нас життя. Читав дуже багато, любив. В кінці 60-х років з'явився телевізор. Він з такою досить пересторогою зустрів, ну, як завжди, щось нове. Да? Але коли вже я студенткою приїжджала,
От, на канікули, то я інколи заходжу в кімнату, а він дивиться телевізор. Для мене це було так дуже незвично. А що читати любив батько? Ну, ми виписували все, що можна. Всі підписки, причому він писав листи і просив з усього Радянського Союзу. Він виписував, ми виписували, батьки, виписували оці всі товсті журнали, всі ті, які читали всі, це все читалося. Але ж розумієте, західна література, по великому рахунку, вона прийшла уже значно пізніше. І я пам'ятаю, як ми говорили з ним про Хемінгуея. Для нього це було досить незвичне, і стиль викладу, і тематика, і все. Ну, він цікавився цим, він запитував там мою думку. Можливо, не дуже фантастичну літературу любив. Можливо, була якась улюблена книжка, яку батько... Ні, я так не можу сказати, але улюблен... Ну, я не знаю художню літературу. Він цікавився такими публіцистичними, я б сказала, працями. Я думаю, Довженка. Він обожнював Довженка. І от коли вийшли уривки щоденник, це ж якраз часткова демократизація, коли Хрущов відлига, і вийшла така малесенька книжечка щоденник. У мене в бібліотеці зараз є щоденник, витримки навіть щоденника Довженко. У нього все там так знак оклику, і як йому страшенно це подобалося. Я думаю, от вони такими були спорідненими душами по такому романтичному сприйняттю життя. Світу. А вчительська дитина – це особливі діти, тому що ти повинен бути і правильним, і розумним, і вчитися добре. От ви виросли в вчительській родині, і тим більше батько був директором школи. Мама вчителькою. Мама вчителькою, так. Куди не повернися, одні педагоги. Це, да? Мабуть, вплинуло і на вашу подальшу вибір професії. Ну, я хотіла бути перекладачкою, стюардесою, літати. Ну, як всі, знаєте, такі дитячі мрії, да? Дитячі мрії. Я хотіла знати мови, і батько серйозно цим займався. Навіть в 11-му я закінчувала 11 класів, такий був всесоюзний експеримент. Поєднували таку класичну нормальну освіту з виробничим навчанням. І я збиралася вступати в ІНЯЗ, і батько на канікули мене відвіз в Київ. Я тут жила в інституті психології, це був його великий товариш, такий, ну, може, зі світовим ім'ям, директор інституту психології Григорій Силович Костюк. От він мене тут залишив, до мене приходила туди всі канікули, я вивчала французьку мову. Тобто, мені навіть купили магнітофон, щоб я слухала. Так, робила справу з фонетикою і все таке. Ну, тобто, серйозно ставилися до цього. Тепер щодо вчительської дитини,
Ну, я, чесно кажучи, не відчувала неприязні від або якогось настороженого. Ні, я маю на увазі не неприязне ставлення, просто що ви повинні були бути іншою людиною. Ви, до вас вимоги були трошки більші, ніж до інших дітей. Ну, мене якраз мама зупиняла, що не треба бути такою активною, такою, ну, в мене в натурі було різне. Я повинна була в усіх гуртках брати участь, в усіх змаганнях. От, ні, я вважаю, що в мене було дуже щасливе дитинство. Що ви розповідаєте своїм дітям про вашого батька? Ну, не знаю, вони із фільмів більше знають. Я згадую такі якісь, ну, з гумором. Він був, дуже у нього був тонкий гумор, і він міг так зачепити цим гумором. Я згадую ось такі сценки з нашого життя, де ми ставились до нього з гумором, або він до нас такі веселилися. Ваш батько був фронтовиком, він говорив, розказував ніколи. Щось? Ніколи. Це було табу? Ні. Якраз це було до того часу, коли це свято перетворило це... Власне, я вже була студенткою, коли вперше був вихідний день, 9 травня, а так це був нормальний день, ніхто особливо, ну, всі знали, що День перемоги, закінчилась війна, але от такої майже істерії, я б сказала, з приводу перемоги не було. Він мені казав, розказував, да, батько. Він мені говорив, що страшенно хотілося спати. Страшенно. Він же потрапив на фронт в такі, коли армія відступала, коли весь час були поразки. Він потрапив в такий котел, що чудом під Ржевом. Ржевський цей плацдарм, він чудом залишився живий, чудом. І він мені говорив, що нічого не пам'ятає, я кажу, ніколи не думав, що можна йти і спати. Каже, страшенно хотілося спати. Ніякої героїзації, нічого такого не було. Він, ну, тоді взагалі було не прийнято. Але я думаю, що та весела натура його йому якраз і допомогла вижити. Ні, ну, не прийнято було. Я вам скажу, от в селі у нас були бувші солдати війни, які от на таких, знаєте, дерев'яних ящичках, без ніг, всі електрички, всі поїзди були заповнені цими бувшими солдатами, які сліпі, глухі, або співали, або просили гроші. І стільки було нещастя от в 50-х роках, ви розумієте, що ні, не було такого. Не хотіло згадуватися. Не хотілося. І, ну, це не було такої традиції, звички. У кожної сім'ї були або батько, або брат, який не повернувся, загинув, або прийшли каліками. В Павлиш дівчат дуже багатьох в Німеччину на роботу були. І вони поверталися з дітьми. І в нашому класі було 2 чи 3 дитини, яких привезли з Німеччини. Так. Хто у них батько? Привезли матері. Тому, ну, дуже був складний час. Дуже. Не було героїзації. І батько ніколи, ну, не героїзував, скажімо так, цей час. Хоча у нього такі проникливі є рядки
про подвиг героїв. Він вважав, що Друга світова війна або тодішній Велика Вітчизняна війна – це приклад виховання патріотизму, от, тому що стільки людей полягло. Ви говорили про те, що ваш батько був такої тонкої натури і він любив пожартувати. Але ну, життя є життя, що могло його розізлити, можливо, і що могло його розчулити? Розчулити навіть не знаю. А розізлити от по відношенню до мене або до брата – не обов'язковість. Це сказати, так, я це зроблю, я пам'ятаю. Це дитяче обов'язково. Так, да, да, і все щось забуду. Він не розумів взагалі, як це можна забути, як це можна лягти спати, коли там щось не вивчено або не вирішена задача. Ну, його натура не сприймала, він не знав, як це можна спокійно. От, але він такий був, я би сказала, інтроверт. У нього не було цих назовні емоції, все, він був дуже стриманою людиною і така річ у собі. Він не переходив на такі от якісь стосунки, які б, може, якесь панібратство, не було такого. Навіть в колективі, між учителями. Може, це хвороба, не знаю. Але він був ну, великою мірою загадковою людиною. На вашу думку, яке найбільше досягнення вашого батька? Ви знаєте, я думаю, найбільше досягнення батька – це те, що він взагалі був, жив на землі, ходив ногами. І він був такий, фізично красивий. На нього заглядалося дуже багато жінок. От. А я можу сказати, що останнє, що йому дуже подобалося, це його казки. Оці художні мініатюри. Він настільки був ну, весь заповнений цими казками, він жив ними. І зараз, коли я от, ну, я там і його упорядковувала, і класифікувала, і видавала, ну, дуже багато працювала з ними, так? І от, ознайомившись з цими всіма, 1500 мініатюр, от мені здається, що він всі свої педагогічні ідеї от вклав у ці казки. От я пам'ятаю, я була студенткою, да, і він якраз друкував. Він відсилав, йому не приймали. Він друкував в журналі «Дошкільне виховання», але він хотів, щоб це сприймали як художню літературу. Поза тим, що вона була і педагогічною, без всякого сумніву. Мені здається, що вони глибоко всі педагогічні. І він, значить, десь така була товста стопка оцієї, цих видрукованих в трьох екземплярах, тоді шкапірка і все. І він попросив мене розкласти на три, значить, перший екземпляр, другий і третій. Ну, я розклала. І він приходить і мене запитує, ну, як тобі? Я просто настільки здивувалась, що людина, яка тут в школі приїжджають з усього Союзу, да, за його педагогічним досвідом, якісь казки ті маленькі, що йому,
Але він так переймався. Ну, я кажу, що він ними, ну як тобі він каже? Я кажу, ой, прекрасно, він так, так радів. От мені здається, що це найвище досягнення. Знаєте, мені хотілося б завершити нашу програму словами вашого батька, який я знайшла в інтернеті. Це що було найголовнішим у моєму житті? Я знаю, знаєте ви ці слова, звичайно. Так? Не роздумуючи, відповідаю, любов до дітей. Я думаю, що саме у цих словах і є ваш батько. Я дуже вам дякую за таку відверту місцями розмову, за, можливо, ті якісь емоції, які ви сьогодні пережили у нашій студії. І бажаю вашому проєкту, щоб він відбувся, щоб він завершився, і що цей проект дійсно показав, що Василь Сухомлинський – це є постать у нашій педагогіці висока, щоб ще раз довів це. Хоча я думаю, що доводити дякую, не треба. Дякую, дякую, дякую. Ми вдячні, що ви взяли участь у нашій програмі і завітали до нас у студію. Це було велике інтерв'ю на телеканалі «Вітер». У студії працювала Наталя Гавришко. Сьогодні гостею була Ольга Василівна Сухомлинська, українська педагогиня, академік Національної академії педагогічних наук України, доктор педагогічних наук, професорка, заслужена діячка науки і техніки України, донька відомого педагога Василя Сухомлинського. Дякую за увагу. До побачення.